Тут така справа, я малому теж купила словник, ну, для початкового вивчення англійської мови, і тут вирішила я трошки полистати і наткнулась на таку ось штуку. А це що? Уже більше двох тижнів це відео шириться мережею. Його авторка, рівнянка Вікторія, придбала англомовний словник у місцевій книгарні для свого 5-річного сина. Погортавши посібник, на 98-й сторінці побачила Україну без Криму. Обурена жінка вирішила зателефонувати до видавництва. Ну, я була в шоці, коли побачила це перший раз. В словнику є номери телефонів. Спочатку ми зателефонували за одним із них. Слухавку підняла працівник, яка саме у видавництві працює. Вона сказала, що редактор зв'яжеться з нами там на протязі якогось часу. І дійсно, за півгодини жінці відповіли. Увесь тираж в українських дилерів пообіцяли відізвати назад та виправити дизайнерську помилку. Після цього словники повернуть у продаж та до бібліотек. Ви, на жаль, перша людина, яка сказала нам на таку велику оплошність в нашій книзі. Ось, ми вам вдячні, в принципі, за це. І зараз ми активно переробляємо книжечку, буквально взяли з моменту вашого листа, зайнялися цим питанням. Ну, це така груба дизайнерська помилка, це ні в якому разі не позиція нашого видавництва. Цей посібник рекомендований для учнів перших-четвертих класів як помічник у вивченні англійської мови. Видавництво «Абетка» із Кам'янця-Подільського випустило його ще у 2020 році. Однак знайти у продажу словник виявилося нелегко. Наші журналісти відшукали видання лише у відділі іноземної літератури Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Словник тут зберігається у єдиному екземплярі. Ряд літератури надходить до бібліотеки безкоштовно, як подарунок від авторів, як від співпраці в різних проєктах, грантах і на виконання закону України про обов'язковий примірник. Саме на виконання цього закону Кам'янець-Подільським видавництвом ФОП «Сисин» було надано ось таку книгу «Smart Vocabulary for Kids» – англійський словник. Перші-четверті класи. Саму ж книгу, як кажуть у бібліотеці, від часу надходження читачам видавали лише кілька разів. Наразі для користування вона недоступна. Це перше, що ми стикнулися з такою проблемою, побачили і зняли цю книгу. Звісно, ми її не можемо видавати у доступ, бо ті зображення, які наводить видавець, ось ви можете самі побачити «Country – країна», де показана Україна вже без Криму, і population – це населення, народонаселення країни, воно тут є, дві помилки. Це, очевидно, я так думаю, це моя така особиста думка, що картинки бралися з мережі інтернет, оскільки у даній книзі абсолютно не зазначено, хто є автор цих малюнків. А от автори словника, відомі укладачі англомовної літератури, мають високі рейтинги серед читачів. Наразі у бібліотеці чекають на зміну словника й першого кроку від видавництва. Ми ж прагнули отримати пояснення, куди зник Крим із перших уст. Та от телефоном видавці надавати відповіді відмовилися. Натомість про фінал цієї історії розповіли в управлінні СБУ Хмельниччини. В межах своєї компетенції Служба безпеки України провела перевірку і встановила, що видавець допустив дизайнерську помилку. Як бачимо, на інших сторінках цього ж словника Україна є вже з Кримом. Було вилучено з продажу цей підручник, рештки утилізовані, а видавцеві буде оголошено офіційне застереження від імені Служби безпеки України. Як ідеться у відповідному наказі, технічний брак на 98-й сторінці виправляють. Наразі реалізовують примірники до України з Кримом. Принагідно, у СБУ нагадали, за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України передбачено кримінальну відповідальність. Відповідно до статті 110 Кримінального кодексу України, умисні дії, спрямовані, вчинені з метою зміни меж території України чи державного кордону України, в порушення Конституції України, а також заклики, публічні заклики чи розповсюдження матеріалів із закликами до вчинення подібних дій караються позбавленням волі до 5 років. А от Вікторія, котра першою помітила загублену частину України, і далі навчатиме малечу англійської за цим словником. Але разом з сином, каже жінка, Крим домалюють. Адже, як переконана, дітям слід доступно розповідати про історію держави та не ігнорувати подібні дизайнерські помилки.
мене. Винести книжечку.